Українцям пропонують працювати менше. Національний форум профспілок України вимагає скоротити робочий тиждень замість традиційних 40 годин до 35. Працювати варто менше, бо робота стала важчою. Так пояснюють ініціативу профспілкові лідери. Сьогодні умови праці змінюються. Навантаження фізичне, розумове, технологічне на людину зростає. Людина треба вимагається більше викладатися фізично, морально, психологічно. Роботодавці ж категорично проти. Кажуть, українці не працюють аж так ефективно, щоб мати більше часу на відпочинок. Якщо в нас підвищується продуктивність праці, тоді ми можемо говорити про скорочення робочого дня. В нас, наскільки я знаю з засобів масової інформації, продуктивність праці приблизно в 10 разів менша, ніж в Європі, ніж в Америці. Зменшення праці, хто хоче, будь ласка, є Греція, вперед, з піснею. Там 28 робочих годин, перемучуються людини, з 8 до 10 запрацювало, все далі від сієсто, все, відпочинок. Ми хочемо так? Чи ми хочемо все ж таки як німці? Якщо хочемо як німці, німці треба тяжко горувати і працювати. Вели ремонтні роботи, через хвилин 10-15, роботи завершені і буде відновлена подальша води. Робочий день пана Степана триває 12 годин. У його руках усі водні артерії міста. Вже 40 років диспетчер Львівводоканалу працює добу через три. Інколи перепрацьовує і добу не встає з робочого місця. Триває 24 години все-таки. Тому що буває в своїх інтересах, і в інтересах водоканалу, і приходиться переробляти. Якщо дійсно тільки відпрацювати 12 годин, і став, і пішов, потім складно буде другому залишатись на ніч. Понад норму працює дедалі більше львів'ян. Принаймні медики помічають, почастішали скарги на звичні симптоми працеголіків. Головний біль – запаморочення, швидка втомлюваність. Зранку таким людям корисно робити контрастний душ. До роботи добиратися при можливості пішки і обов'язково годину ходити пішки, бо то покращує роботу серця і нормалізує тиск, нормалізує сон. Крім того, обов'язково треба робити в роботі перерви. Наразі в Україні діє правило 40 годин. Така ж норма у більшості європейських країн. Щоправда, там обговорюють можливість її збільшення. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.